Фури стали темою номер один у Миколаєві не тільки через дорожньо-транспортні пригоди. Міський виконком 15 липня прийняв рішення повністю заборонити великовантажному транспорту в'їзд до міста через те, що вантажівки у таку спеку знищують дорожнє покриття. Заборона триватиме до 22 липня. Дане рішення викликало обурення у перевізників, адже збір врожаю на самому піку. Зерновози йдуть до міста низкою, а більшість портів та терміналів, що приймають вантажі, не мають обладнаних майданчиків для стоянки автотранспорту, тож всі фури скупчилися на в'їздах до Миколаєва перед новозведеними бетонними стовпчиками, якими міська влада перегородила дороги. До Тернівського кільця на порятунок вантажівкам, яким поліція заблокувала в'їзд до міста, кинулися аграрії на чолі з головою земельної комісії облради Юрієм Кормишкіним. Прибув на місце конфлікту і особисто міський голова разом із заступником та громадськими активістами. Тож дискусія виявилася гарячою. Є постанова Кабінету міністрів, яка обмежує температурний режим. Так, не надо кричать. Я тоже могу кричать. Горло не берите, значит, послушайте. Температура только стала 28 градусов, машины пошли, начали пускать. А почему блоки поставили в город, Александр Федорович? Потому что война началась у нас. Потому что, несмотря на температурный режим, машины продолжают ехать и не слышать полиции. Вы не имеете права запретить заезжать в Николаев любому транспорту. Это превышение повноважений мэра, депутатов. Я депутат уже 10 лет. Вы знаете, что у нас есть документ? Который говорит о том, что у нас оба моста находятся в аварийном состоянии. Вы как мэр обязаны организовать дороги объездные. Организуйте, чтобы люди ремонтируйте, не турлите, которые говорят, что он турлидер, на откатах, все остальное до сегодняшнего ремонтируют. Вы как мэр обязаны обеспечить, обеспечивайте объездные, будем ездить. Вы мэр обязаны. Мы обеспечили объездные, более того, водителям раздавались очень долгое время, на протяжении 2 месяцев, планы объезда города Николаева. Словесні суперечки продовжилися 17 липня. Втім, вже у приміщенні облдержадміністрації на робочій зустрічі, де усі сторони конфлікту мали вирішити, що робити далі. Олександр Сінкевич залишався категоричним. Фури заїжджатимуть до міста лише за температури повітря нижче 28 градусів. У мене правила прості. Є постанова Кабміна, яка встановлює обмеження по рухання крупноговорительного транспорту по температурному режиму. Є вес автомобіля. Игроки этого рынка правила не соблюдают. Наглые водители хамят, ругаются с представителями полиции и говоря о том, что у вас нет законодательного поля для того, чтобы нас останавливать, едут с перегрузами по центру города. Вакханалия продолжается. О том, что правила не соблюдаются. Мы договорились о том, что есть места, где могут ездить автомобили большегрузные. Правила не соблюдаются. Мы раздавали вам эти, как они называются, там, памятки информационные. Пофигу. Вы продолжаете нарушать закон, который мы вместе должны соблюдать. Давайте правила сегодня зафиксируем и будем строго наказывать нарушителей. Если кто-то говорит, что мы его везем к нам, принимая машины только без перегруза. Если мы в городе ловим машину с перегрузом, давайте километр дороги делаем за счет этой компании. Конкретних результатів зустріч не принесла, однак понизити градус гарячої дискусії допомогла погода. У вівторок температура повітря опустилася нижче 28 градусів, тож проїзд для фур було розблоковано. Втім, проблема нагадає про себе вже за декілька днів. Синоптики знову прогнозують спеку, тож чиновники отримали лише невеличку фору.